Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, не буде виключення. У нас теж буде дуже цікава розмова. Власне, політичних подій, не тільки навколо яких є багато теорій змови, і не тільки у нас це стільки, що, чесно кажучи, іноді пригадується, коли молодий дурний юнак на прізвище Буткевич, коли вчився в університеті, собі часто казав, щось як-то скучне время там живем, все вже відбулось, вже не цікаво. От я б з величезним задоволенням зустрів би його, і от зараз би перед тим, як дати йому по морді, спитав би, ну і як тебе, братішка, нормально? Все? Весело вже? Мало? Ну, достатньо тобі веселощів? Чи ще мало? Це так, просто в якості маленького вступу. А якщо серйозно, то сьогодні нашим гостем буде дуже серйозна людина. Науковець, викладач, публіцист, власне, викладач нашої Києво-Могилянської академії. І, власне, людина, яка написала зовсім нещодавно якраз таки книгу про теорії змов, яка так і називається, «Теорії змов. Як не стати конспірологом». Ну, от, власне кажучи, в тому числі і про це поговоримо сьогодні з Максимом Яковлем. Добрий день, пане Максиме. Добрий день, пане Богдане. На превеликий жаль, я не бачу вас нинішнього, тому що спілкуюся з білим молочним екраном скайпу. Але... Так має бути. Ви розумієте, це чорне дзеркало. Ми ж з вами знаходимося вже в чорному дзеркалі. Все справедливо. Якщо ви б не бачили, вам би було надто просто зі мною говорити. Але знаєте, що саме обідне? Я то вас бачу добре. Ось така світ несправедливий, я здогадувався. Ну, ви про це цілу книжку написали, взагалі-то, на секундочку, якщо що. Ну, на всякий випадок взяв під рукою, щоб вже ж мати аргумент на поготові. Так, раджу, друзі, прочитати, але якщо серйозно, то давайте зараз, мені просто цікаво з вами, давайте швиденько в першій половині просто пробіжимося по актуальних подіях, мені просто цікаво. Ваші оцінки як досить розумної і давно, головне, найважливіше, ви дуже давно в темі, бо зараз, знаєте, от мене здається, це найбільша проблема багатьох людей, у яких от реально оперативна пам'ять років 5-6, і вони не розуміють, що події, якби, от вони пов'язані. Так буває. Так от, насправді, найгарячіша новина в плані політики, напевно, я не про внутрішнього, а про зовнішнього, хоча вона і внутрішня, звичайно, це Польща. І от, я думаю, ви бачили, буквально нещодавно, нарешті з'явилися фотографії, які мені особисто дуже погріли душу. Там, де президент Зеленський стоїть, разом вони втрьох, як це зазвичай, тримаються за руки з президентом Литви Гінтарасом Наусєдою, і, що головне, звичайно, в даній історії, президентом Польщі Анджеєм Дудою. Плюс поляки заявили, що вони готові там до всіх перемовин, траля-ля та паля. Чи можна сказати все-таки, що, мені здається, просто крики з усіх боків, із нашого, із польського, адекватних людей, які кричали, твою мать, де зупиніть, закрийте рти, твою мать, сядьте і договоріть, що ви коїте? Докричались чи ні? От дуже цікаво. І якщо докричався, то хто? Оце теж дуже цікаве питання. Прошу. Ви знаєте, я розумію, що ми не можемо собі дозволити всю весь спектр лексики, угу. Тому що позакривали рти, там замість слова рти, мені подобається інше слово, яке на даки закінчується. Абсолютно з вами згоден, що вміння промовчати, ну це я озвучу, що одна з моїх позицій, це я завідувач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, і безумовно, що в курсах з дипломатії і з усього, що стосується ведення перемовин, обов'язково є мистецтво, коли треба промовчати. Особливо треба бути акуратним в висловлюваннях, вміти промовчати тоді, коли у твого партнера по, ну не знаю, бізнесу, політиці, відбуваються в країні вибори, якісь перетурбації, при яких краще не знімати зайву хвилю, нехай воно саме піде там якось, ну, розсмокчиться, скажу грубо так. Тому дійсно є прокол по частині не дотримуватися там, де треба, тиші. Це одне. Раз. Друге. Безумовно, питання в цілому української сільськогосподарської продукції і взагалі питання сільськогосподарське. І всі країни Європейського Союзу, я кілька разів чув від американців, які безпосередньо навіть сільгосптемою не займаються, що для них Європейський Союз – це якось просто безбожно багаті і привілейовані фермери. Це у них таке уявлення. Тому що порівняно до тим, як це функціонує в Північній Америці, у них зовсім інакше. Те, що ви правильно сказали, якщо якесь питання сприймати як те, що воно тільки зараз так раптово, знаєте, ніколи не було от знову. Однозначно, питання інтеграції України в Європейський Союз і питання того, що буде з нашою сільгосппродукцією, як до цього поставитимуться країни Східної Європи, яких теж, ну, центрально-східної, якщо питання, як руйнувати Європу, але менше з тим, теж завжди було. Тому, от якщо підсумовуючи, дійсно, питання сільгосп, воно не зараз плило, але з іншого боку, знаєте, от в мене таке, я переконаний, у вас теж подібне відчуття, коли в українській політиці щось спливає як питання, яке от
Ну, треба його терміново вирішувати. От сидиш і думаєш, блін, а де раніше це все було? Ну, хіба ж не казали експерти і ті, хто це. А от зараз це як медійна подія, тому зараз ті, хто треба навіть, почали чухати голову, які там опинилися, ви маєте рацію. Багато з тих, хто мають коротку політичну партію, були навіть до цього долучені. Ну, мене єдине, що радує дуже сильно, що я так от пробігся по європейській пресі, по американській пресі. Ну, слава тобі, Господи, оцей наш срач останніх кількох днів, він, здається, вроді як ну, не дуже поміченим пройшов. Тобто, там у німців і поляків свій срач окремий, там, де німці зараз ухопилися, це я думаю, бачили це розслідування, що нібито Збігнєв Рау, міністр оборони Польщі, і там його підлеглі займалися торгівлею квотами на мігрантів. От це в Німеччині і Франції, звісно, зараз там прям тема номер один. Ну, це, слава Богу, нас не стосується, це вже їх внутрішні європейські розборки. Слава Богу, хоч тут Україна ні за що не відповідає, тож слава Богу. От, але, ну, тому що, ми розумієте, мене завжди бісить, що от всі наші проблеми закінчаться тим, що хто в а, так це ж Україна опять цьому винна, ви розумієте. Слава Богу, хоч тут ми ні до чого, ні який-небудь там ушлий український чиновник не всплив. Все, хай розбираються. Щодо цієї теми, мені от ще дуже цікаво такий момент. Ну, скажімо так, тобто, грубо кажучи, те, що відбулося, я зараз не буду там про економічний підтекст, бо вже тисячу разів всі говорили про те, яким чином це відбувається, і про демпінг, і про торгівлю зерном наліво, і про те, що поляки в певному сенсі борзіють. Ну, тут всі хороші з усіх боків, понятно. Мені просто цікаво, от. Ця заява, до речі, дуже цікаво, яку вчора, чесно кажучи, прям, понятно, русня найбільше понесла, коли Матеуш Моровецький ввечері, я думаю, ви розумієте, про яку заяву я зараз скажу, про зброю. Що нібито Польща нам не поставляє зброю, тому що, типу, значить, вона вже сама озброюється. Я не знаю, чи ви бачили, сьогодні зранку, це мене прям дуже здивувало, Міністерство закордонних справ Польщі при цьому випустило заяву, що Матеуш Моровецький з ними цю заяву не узгоджував. І вони це, типу, не підтверджують. What's going on? Це взагалі що? Ви поясніть, будь ласка. Тобто, по-перше, нафіга Моровецький вже настільки високо піднімав цю тему, навіть з урахуванням всіх цих наших виборчих моментів, і я маю на увазі польських. Що це було? Поясніть, будь ласка. І які наслідки це має? Я про наслідки тим більше мені важко сказати. Ну, от, пане Богдане, поясню роботу завідувача і директора школи політичної аналітики до того ж, так, що в мене вранці сьогодні не було ще часу промоніторити останні заяви, я маю зізнатися, так? Хоча задоволення можу розказати про всякі конспірології, зустрічі зі студентами, супер! З колегами по роботі і так далі. Тут інше. Але питання, дивіться, я вважаю, що якщо подивитися, якщо я правильно зрозумів, але повторюсь, мені треба ще за сьогоднішній день мій огляд преси поки ніякий. Але питання, що для кого, хто зробив з польського боку, і моє бачення, що окремі польські політики не тільки в цей виборчий цикл, а в наступні будуть намагатися або привласнити, або якось продемонструвати свою безпосередню роль в допомозі союзника, або навпаки, в гальмуванні цієї допомоги тому, кому не треба було допомагати. Інвестиції в польську там оборону, ще щось, бажання заробити собі якихось індивідуальних дивідендів, щось понести, або навпаки там. Приховати, це буде. Я вважаю, що з українського боку це я регулярно коментував. Пригадуйте, коли казали, та вони ж там всі західні лідери, це перед повномасштабним вторгненням, до нас їздили тут на поклон, вони ж це заради своїх дивідендів. Треба визнати, що ну, багато, що не більшість політиків, те, що вони роблять під час цієї повномасштабної війни Росії проти нас, все одно має підтекст, що вони роблять це заради політичних дивідендів, щоб продати своєму виборцю і так далі. Це неминуче. От питання, як там довгострокова стратегія саме у ньому, я не розібрався, я ще не можу. Зрозумів. Ну, в будь-якому разі просто будемо сподіватися, що, скажімо так, вони там в передвиборному шалі теж надто багато собі дозволяють. І, в принципі, вони мають розуміти, що, ну, типу, камон. Зрештою, це найбільше в інтересах Польщі те, що зараз відбувається. Бо якби Україна не воювала, то от ця вся дрянь, яку ми утилізували, яку, на жаль, ще ні, вона б зараз стояла не там по лінії фронту, а вона б стояла зараз десь в районі, там, не знаю, Самбора. Чи там не знаю, Володимира на Волині і так далі. Ну, ви розумієте. Добре, ще один момент. Мені дуже цікаво зрозуміти таку штуку. Ну, окей, ясна справа, що такі історії з зерном і так далі, дай Бог, ми коли-небудь вступимо в Євросоюз, це у нас це буде постійна історія, тому що, по-моєму, більш за все в суд подають один на одного якраз європейські країни. І там постійно йде срач такий, що нам тут і не снилося з поляками. Але я просто хочу зрозуміти, от наскільки, як вам здається, все-таки оцей, ну, чи є в польських елітах остаточне розуміння,
що Україна – це їх, типу, найближчий союзник, і варіантів інших нема. Да і, в принципі, в великому рахунку, це і в плані їх європейської історії дуже вигідно, тому що, ну, тому що Україна дуже посилює Польщу в її прагненнях і так далі. Чи поляки можуть в будь-який момент часу загрузнути знову цих от містечкових Волинях, бандерівцях, людобуйствах і так далі. От дуже цікаво. І вони з них можуть і не вилізти. Дивіться, питання, до речі, задала Німеччина. Я колись коментував, дивився, скільки довго тривала історія про французів і німців, які намагалися разом написати спільний підручник з історії, чи там посібний якийсь. Історія була не дуже успішна, в тому плані, що є питання там національної пам'яті, споді, навіть між Францією і Німеччиною, так, примирення яких, по суті, стало, ну, дало поштовх у цьому всьому, що ми знаємо, Європейський Союз і так далі. Раз. По-друге, розумієте, питання, що у нас, якщо так брати зовсім філософськи по-науковому, я вважаю, що структура і природа українських еліт, політичних, економічних, які б вони не були, і польських, все ж таки відрізняється. І через те, що в Україні зараз, можемо теж дискутувати, от я прокоментую, хто з колег, що каже, що в Україні вже олігархів умовно нема, тому що забрали все, що змінюється, і тут кофе пойдем піть уже пішов, СІЗО піть каву, так? Ну, тобто є зміни в елітах України. Але те, що ставите питання... важливо, я думаю, що з позиції, якби я був представником польської еліти, яка планувала довше, ніж там один виборчий електоральний цикл наперед, однозначно розширення на схід Європейського Союзу, включення України і можливість України, тобто, розумієте, якби, навіть грубо скажу, неприємно нам, але тоді виходить, що східний кордон і східна периферія посунулася. Тепер же не Польща десь, велика країна десь там на сході, а ще східніше ще є одна велика країна. І, відповідно, у нас рівень престижу трошки піднімається. Бо всі східноєвропейці, я сьогодні, до речі, спілкувався от, там, з дипломаткою з іспанського посольства, теж цікаво, я так і промовив, що тут у них теж є таке відчуття, що є класична якась красива Європа, а потім пішло там Середземномор'я вже таке собі слабеньке, а Східна Європа то взагалі вже третій сорт, ми розуміємо, вже третій сортний брак, четвертий не последній, ну і так далі. Тому це навіть з цих практичних міркувань Польщі вигідно розширення Європейського Союзу, долучення України. Ну, але ви маєте рацію в тому питанні, що ці питання про Волинь, людобуйство, бандерівців, це буде. Ми будемо довго це вигрібати, бо повторюся, навіть те, що ми на поверхні не бачимо, але якісь такі питання між тими ж французами і німцями, якщо лишаються, то сказати, що ми швиденько повирішуємо ці питання, всі вибачаться, всі забудуть, такого не буде. Треба бути готовим, що не буде. Ну, до речі, тоді я задам зовсім контроверсійне питання. Я бачив, звичайно, що у нас, ну, я не згоден одразу скажу з цією точкою зору, але, ну, у нас же ж тільки штрик не почнеться одразу, там, ляхи, ляхи, тра-та-та. Я до чого? Що от така точка зору, що, мовляв, поляки розуміють, що якщо Україна перемагає в цій війні, то вона виходить дуже сильною країною, ну, понятно, не економічно, але сильною країною. І тоді виникає велике питання щодо можливості от тієї самої гегемонії в Східній Європі, якою типу марять польські еліти. І що вони насправді цьому не дуже раді, вони б хотіли, щоб Україна, мовляв, була вічно в позі прохача такого. І тому, мовляв, це тільки перші ластівки. Що ви думаєте про такі, скажімо так, ну, скажімо, кут зору, називаємо це так поки. Погоджуюсь з вами, що таке, ну, сценарій цей не відкидаю, бо там лежить що? Уявлення, що якщо хтось набуває ваги суттєвої, так, то обов'язково хтось поруч її втрачає. Це є таке от абсолютно таке базарне, як на мене, уявлення. Боже, цей фільм, може, ви дивилися, іспанський «Платформа», де платформа опускається, як той, хто зжер їжу, яка на ній стояла зверху, вже там не достанеться комусь тому знизу. І проблема всі цього жанру полягає в тому, що ресурс, значить, він якийсь скінчений настільки, що його не можна наново якось або додатково продукувати, нічого нового створити неможливо, тільки можна переподілити старе. Однозначно можуть бути люди з таким типом мислення, я навіть не заперечую. Сказати, що Україна претендує якесь на велику гегемонію, ну, нам треба ще до цього дорости. Тобто це припущення навіть лестить Україні, це було б непогано. Але з іншого боку, якщо боятися посилення будь-якого свого сусіда, то далеко рухатися не вийде. Тому що посилення, якщо сприймається як загроза і однозначно ми щось втратимо, то ні, це достроково не зіграє. Так що, щоб підсумувати мою таку думку, уявлення про те, що посилення сусіду означає мій занепад. Може бути, я навіть це. Хоча воно деструктивне по суті. Навпаки, зацікавленість в тому, щоб мати потужного економічного партнера, який теж має там свої претензії на якісь важливу роль, яку Україна буде так чи інакше відігравати після цієї війни. Це неминуче. Так? Тому визнання реалії, я сподіваюся, серед польських еліт є. Розуміння, що, ну, розумієте, що в комунізм знову грати неможливо. Тобто не зробити всіх багатими, а з цих зробити бідними – це не вихід. І це якраз і означає, що нехай у нас будуть сусіди недолугі, як ви
як ви проговорили цю позицію, так? Ніби в позиції прохача. Це якийсь умовний от, мислення в категоріях комунізму, що всіх треба колгосп, щоб всі були бідні, а ми тут були умовно начальниками колгоспу. Так воно не спрацює. Ну, дай Бог, просто ми, ну, скажімо так, от в цій всій історії я, до речі, виступав серед тих, хто більше все кричав про те, що давайте ми всі, от те слово, яке, на жаль, ми не будемо говорити, закриємо рот. І навіть якщо у нас є і дійсно є певні претензії до поляків, хоча давайте не забувати, що вообще якби все починається з того, що поляки вічно знаходяться в перманентному 20-річному, от просто люди ж не хочуть історію вчити, як воно відбувається. Насправді поляки зараз перебувають в вічному такому 20-річному срачі з Євросоюзом. З приводу того, які квоти на що, хто кому відкриває, хто куди що продає. Тут починається наша війна велика, широкомасштабна. Євросоюз нам просто відкриває європейський ринок, в тому числі і польський. При цьому мова йшла спочатку про те, що зерновий коридор означає, що ми в першу чергу це зерно веземо просто в порти, а звідти воно везеться там, ну, де-інде, куди завгодно. Але як тільки наше зерно почало перетинати кордони тої ж таки Польщі, наші спритні зернотрейдери, а також місцеві деякі ребятки зрозуміли, що нафіга це зерно везти кудись далеко. Воно ж зручніше і краще демпінгнути тут. Все одно, вибачте, ціни в Євросоюзі і ціни в країнах Африки, ну, м'яко кажучи, будуть різні, правда? І ми починаємо завалювати нафіг польський ринок своїм зерном. Яке, це, звичайно, викликає, мало того, ми ще починаємо завалювати всі польські склади своїм зерном. І коли польські фермери приїжджають, щоб продати зерно, йому кажуть, дядя, а ми те не купимо зерна. Не тільки тому, що українське зерно дешевше, а нам просто банально нема куди складувати. Ну і так далі, можна довго розповідати. При цьому поляки теж насправді не зовсім праві, коли вони в країні, яка знаходиться в війні, де кожна копійка дуже важлива, таке роблять. Коротше, я до того веду, що просто, ну, поляки теж не ідеальні, і ми не ідеальні. Я більше все кричав, що нам треба закрити рот. Але я от хочу зрозуміти такий момент, напевно, найголовніший висновок з цієї всієї історії. Чи не буде вся ця історія мати якийсь осадочок, як то кажуть? Тобто, чи не стане це певною проблемою довгограючою? Тому що, ну, останній рік здавалося, що, ну, хоч медом просто поливай. Ну, ці фотографії Дуди і Зеленського. Дуже, до речі, корисна історія, коли, ви пам'ятаєте, вони в Луцьк їздили, з приводу Волині говорили і так далі. Здавалося, що, ну, нарешті ми змогли свої трупи забути і займатися побудовою майбутнього. Чи не буде це знову поверненням назад, особливо, якщо ПІС, скажімо так, не отримає дуже переконливу перевагу, і тоді їм треба буде постійно гратися в бандерівців? Ой, ну, пане Богдане, осадочок може залишитися. Я швиденько поділюся цим досвідом. Суто з наукової, ніби з іншої сторони. Я був в Варшаві приїздом на там конференцію в Парижі. От, і в мене була зустріч просто один день. Я мав колега мені там сосватав зустріч з професором з приводу там наукової співпраці. Суто наукової. Там йшлося про вже вище, ніж там майстерський рівень вище. Щось на кшталт, щоб ми готові там до співвикладання. Якщо їхня там професура готова до наших студентів, ми готові долучитися. Все. І ви знаєте, те, що я зустрів, я просто зрозумів, що ну, наскільки я можу розуміти по науковій співпраці. Була така теза перша, типу, окей, от я веду, це каже польський професор, ну, я вже назвав, що це місто Варшава, вже навіть не буду казати, який університет, щоб нікого не осоромити. Людина каже, от я буду вести пару, я так веду пару зі своїми студентами тут в аудиторії. От я відкрию ноутбук, і нехай ваші студенти дивляться мою, значить, пару, як я веду. Ну, але ж хтось з аудиторії запитає, і вони тут, ми тут платимо 3-4 тисячі там чогось за рік, а що це українці слухають онлайн, нехай, але безкоштовно цю пару. Друге питання каже: ну добре, я можу там онлайн долучитись, прочитати вам яке заняття, або навіть нехай не я безкоштовно. А мої колеги, а хто їм за це заплатить? Я кажу, стривайте, так у відповідь з моєї кафедри, я і колега готовий вам прочитати. От, наприклад, до речі, у нас достатньо успішно це вийшло з Кенії, бо ми намагаємося в Африці якось налагодити контакти, в тому числі. Я зрозумів через те, що а хто заплатить, а що? А хто цей час, який ми витратимо на вас, хто нам його винагородить або компенсує? Ви знаєте, я вийшов, і це було, мені от вичитка, що це от ви, українці, приїхали, заради вас напружуватися і безкоштовно. Ну, коли я в кінці сказав, що ми шукатимемо теж можливості, зрозуміло, якби це, і ми можемо, от ви нам, ми вам, от банально в такому плані, так? Угу. Що я, так раніше мав переконувати, що у нас теж є потужні науковці, які викладачі, які можуть і їм щось цікаве розповісти. І я зрозумів, що якась така зміна в ставленні відбувалась, і все, я більше з ним не зв'язувався. Я тут в Україні подякував за контакт, і мені було огидно, якщо от так дуже просто сказати, такої розмови. Да. Тому про це до чого поділитися, пане Богдане, з вами на тему осадочки. От такі бувають.
Ну, от ви знаєте, прям чудовий ви приклад привели, пане Максиме. От є про що подумати. Ні, при цьому є мільйони прикладів зовсім іншої поведінки, і тут таке. Знаєте, з іншого боку. Абсолютно, ні, да. Щоб зараз польська наукова спільнота нас слухає, я дуже вдячний багатьом іншим університетам і тим, хто у себе приймає наших студентів, ті, хто пропонували проекти співпраці, все. Ну, багато інших позитивних прикладів. Я щоб не подумали, що це негативний єдиний можливий варіант. Але до того колега, який мені дав цей контакт, сказав, що от саме в цих людей, з тим, з ким я контактував після цього, нехай ще півроку тому була зовсім інша позиція, зовсім інше ставлення, готовість до співпраці, надавали листи підтримки, все. Але от з часом є такі зміни. Ну, окей. Може, не репрезентативні, але є. Да, є. Ну, просто мені здається, взагалі всім українцям слід розуміти, що це вікно, скажімо так, безумовних можливостей. Воно поступово зачиняється. І це, до речі, дуже сильно стосується тих людей, які поїхали на Захід. Вони мають розуміти, от я не знаю, до речі, чи ви зі мною погодитесь, пане Максиму, цікава ваша точка зору. От це, що промайнуло, пам'ятаєте, коли поляки сказали, що ми там навесні 24-го року відмінимо підтримку для біженців? Ну, тут є певна, я би сказав, трошки маніпуляція, тому що насправді найбільше грошей для підтримки наших біженців Польща отримає від Євросоюзу, а не з польського бюджету. Як це завжди буває. Але менше з тим. Мені здається, це дуже симптоматично, з якої точки зору. От десь навесні 24-го року закінчиться період, коли до біженців будуть ставитись як до біженців. Далі їм зададуть, і це правильно, пройде 2 роки, умовно кажучи, їм скажуть, ребят, так ви якось визначаєтесь, ви хто? Ви ну все, біженці ви вже побули, а тепер хто? Ви хочете бути там, умовно, громадянами Польщі? Чи жити тут постійно? Ну тоді у вас зовсім інший там, чи Німеччини, Нідерландів, там будь-кого. Ну тоді до вас зовсім інше лекало буде, і ви тоді не біженці, ви тоді просто звичайні набувачі нашого громадянства. Або повертайтесь до України. Я правий, чи все-таки це ще буде продовжуватись? Це питання будуть підніматися, безумовно. От статус, тут, мабуть, юристи-міжнародники краще прокоментують, але зміна статусу, історичний досвід, що було з представники, ну, колишньої Югославії, так, переміщені особи, внутрішні, там вирішили питання, і, зокрема, тих, хто як біженці, інший статус отримали в Європейському Союзі. Це питання буде. Ну, до нас це питання, як повертати людей і так далі. Це однозначно, цілком важливо. А про те, що для наших людей там змінюються умови ставлення, ви знаєте, я з тим, кого я бачив там як біженці, ну, є люди, які там вже виходить, що вже понад рік живуть в якійсь країні і навіть ще не бралися за місцеву мову. Ну, ніяк взагалі. Так що для мене дуже якось дивно. При тому, що курси пропонують, є куди ходити вчитись, є що розбиратись. Так, так відбувається деяке, якщо це йдеться про пенсіонерів, людей старші, що розуміє, але там люди, ну, нашої з вами вікової когорти, ну, щось там, гутен так або бонжур вивчити можна було, правильно? Можна. Ну, і от таке. Тобто тут питання ще і до наших співгромадян і співгромадян. От тому я погоджуюсь з вами. Це складне питання, і зараз ми з вами його точно тут не вирішимо. Не вирішимо. Просто я, наприклад, на всіх своїх стрімах нас дуже багато різних людей дивиться. Я завжди кажу, що люди, ви маєте розуміти одну просту штуку. Лафа закінчиться наступного року. От повірте, лафа закінчиться. Тобто, хто я вам такий, щоб я вам давав чи за вас вирішував? Це ваше життя, вам самим вирішувати, що вам робити. Але камон, ребят, вирішуйте уже зараз, бо повірте, за наступний рік. Все одно вас змусять цей вибір робити. А головне, що ви будете робити, коли вам приберуть всі ваші пільги, виплати і так далі? От ви просто задумайтесь. Ви хочете там лишитись? Може, ви б додому повернулись? Ну, і де від вас користі, то, чесно кажучи, мені здається, більше було б. Ну, це так, моя особиста точка зору. Правда, але я тоді скажу, що я зрозумів, що я не довів думку до кінця, я перепрошую перед вами і глядачами, до чого я довів. Так, якщо минулий рік, от по моїй сфері, університети, вища освіта, там, де доцентура, професура повіїжджала, дехто з них там онлайн викладає, теж має таку ситуацію, хоча по моїй кафедрі маю похвалитися, що я після того не лишився в Києві, половина кафедри в Києві, і ну навіть більше, ніж половина, ми тут, і ми от офлайн готові викладати, були одні з перших. Це правда. Питання до тих, хто виїхали, і кажуть, ну я ж не буду, умовно, доцент-професор, так, якимсь дивом є такі люди, от мені розказували, що університети за кордоном пропонували вже готові посади, от бери на рік, уже готова, бо ти ж там з України біженець, виявляється, що ці, от, знаєте, як на всяких там форумах запльовують, що для звання доцента треба знати англійську мову. Ах, як так, це на нас тиснуть, що за англоманія, це зараз кажу, так? Навіть десь там в Іспанії, там в Нідерландах, ось вам посада якогось старшого викладача, ще тільки треба хоча б in English, там basic. І люди, які не знають мови, я це не жартую, пане Богдан, просто от я тут проходжу курси підвищення кваліфікації, ми щепили з одним, я не буду казати, який університет, де готують математики. Він каже, оце за бакалаврат, значить, вступ на майстерик вимагають англійську мову знати. Я пишу, а ви за 4 роки людину не змогли навчити англійський у себе, ваше багатіння?
Це серйозно, це такі. Я там, виявляється, такий, ну що це ви там в своїх могилянках значить, носите за англійську мову? 4 роки бакалаврату не можуть вивчити людину англійську. Ну, до чого я веду? І от людина сидить в якомусь містечку, нехай навіть не Мадрид, не Амстердам, бо я вже згадав ці дві країни, але інше, так? Де робота для людини, яка нічого не бене англійською навіть, ну може бути що там? Ну, реально, прибирати в супермаркетах, розставляти по поличках, що? Ну, да? Такого, розуміємо, дуже проста прикладна робота. І якщо думати про майбутнє, треба, я вже мовчу, що англійську профукали. Ну окей, не вивчили. Але тоді треба, щоб місцеве суспільство, наші, які мають якусь кваліфікацію, академічне середовище, оце поштовх. І, до речі, для нас робота над помилками. Я ж не дарма задав, що це от курс, який я зараз маю допройти, почалися весною. Угу. Де виявляється, в Україні ще якось є питання, що людина з вищою освітою може не знати англійською, розумієте? Це просто сором. Ну, і це проблема до нашої інтеграції в цих суспільствах. А тоді дійсно, а повертатись-то як же ж? Наш місто обстрілюють, ну я не знаю, ночі, якщо прокинувся, хата в мене тряслася. А у всіх тряслася, таке враження, ну, сьогодні хата. Так, да, вранці зібрався тьоп-топ на роботу і з вами в ефір з кабінету. Ну, а що робити? Ну, я погоджуюсь, да, якщо ж там не складається і, не знаю, прибирати підлогу, це принизливо, треба вертати. Ну, окей, це я нікому не даю поради, але треба розуміти, що, на жаль, ну, на жаль, на щастя, я дуже співпереживаю з усіма нашими громадянами, які за кордоном, але докладати зусилля того, що або вже якось жити там в суспільстві, докладати зусиль, повертатися в Україну, це мають ухвалювати всі, виходячи з тих обставин, але ми всі маємо розуміти, що війна затягується, 100%. І легко нікому не буде, ні так. Тут, ні там. А я тепер пропоную от до чого перейти, ну, скажімо, понятно, це і тема вашої книги, і виходячи з цього, власне, от що хотів вас спитати. От буквально сьогодні буде зустріч Зеленського Байдена. Навколо неї вже дуже багато, знову ж таки, теорії змови ходить, і не тільки навколо неї, от, мовляв, от зверніть увагу, Зеленський виступав в ООН, коли він, значить, сказав, от, якщо ви пам'ятаєте цей момент, про те, що, мовляв, будь-які спроби якихось там сепаратних перемовин за спиною України, Україна їх не прийме, т.д. Тобто багато подумав, ага, це значить Зеленський спеціально вийшов, сказав, щоб зробити це публічним і таким чином просто відрізати можливість для того, щоб це якимось чином розвивалося. Що ви думаєте про всі ці історії? Чи дійсно американці при якихось умовах нас до чого можуть тиснути? До якихось перемовин? Чи до виборів всередині країни? Взагалі, якісь конспірологічні теорії про те, що Сполучені Штати Америки насправді зацікавлені, ну, як вони це називають, контрольовані цій всьому такої, от, в ході цього конфлікту, в ході якого Росія просто, скажімо так, не миттєво може збрикнути, а просто поступово вариться жабка, да, не поспішаючи. І тому, мовляв, американці не дають нам одразу все і зразу, ну дають достатньо, щоб Росія стачувалась, так би мовити. Коротше, оці ці конспірологічні історії перед зустрічю Байдена і Зеленського. Як ви їх оцінюєте? Ваша оцінка. І, до речі, третє додам, що Америці, безумовно, не вигідно, щоб Росія вийшла повною переможницею, або щоб Україна там цей. Але так само не вигідно, як, до речі, попередньо до новин ми з вами говорили, щоб Україна перемогла, тому що з'являється новий центр сили. Ну для чого це, так? Або що тоді Росія буде одразу дрейфувати в Китай, а Китай тільки сидить там десь курить на Амурі і чекає, поки Росія припливе трупіком, так? І цю тушку якось там роздерібань. Ну, почну як науковець, це ж не представили, то я буду тримати, так сказать, Марко, да. Візаж, Марко, да. Розділ номер 13, совпадіння не думаю, моєї книжки називається «Таємні товариства і непрозорість політичних рішень». Такі, ну, не найважчі плані сприйняття, бо мені, навіть коли коментують книжку, кажуть, що з одного боку там дійсно багато посилань на досліджень, джерел там і науки, ну, а потім дитяно розбавляється кумедним набором різних цей. Різних теорій змов. Так от, про природу політичних рішень. Що я вважаю так, що методологічно широко, так, широким мазком. Так? Ми навіть зараз не рефлексуємо, що кабінет міністрів походить історично, так, з кабінету, як закритого приміщення, десь там, умовно, з спальні у короля, це десь, куди він усамітнювався, король, князь, там, хто завгодно, бо хто ухвалював рішення, з вузьким колом своїх радників. Інколи навіть десь не було вікон. І люди між собою, ну, вирішували, а потім, якби, своїм вірнопідданим повідомляли. Я переконаний, що за перебриком Кацапстані там десь так відбувається, що ж робити. Да? От. Тобто є компонент політичних рішень, які робиться не на публіку, а закладу. Ну, ми ще знаємо слово в кулуарах, правильно? Це теж, пардон, не на площі перед людом, так, з високої трибуни. Оце все в кулуарах, в кабінеті закрите. Дійсно, те, що ми розуміємо, як досягнення якихось там компромісів, у нас дискредитоване це поняття компроміс через те, що з терористом не може бути компромісу, так само, як з окупантом. Це абсурд. Тобто не можна вживати словосполучення. Окремо, до речі, тема, я вважаю, що це страшна конспірологія, що нам, коли кажуть, що до України війна і якийсь корейський сценарій, це натягувати саву на глобус. Тобто є абсолютно якісь абсурдні речі. Так, до чого я веду? Треба розуміти, що дійсно перемовини за закритими дверима в кабінетах, де краще навіть вікон, щоб не було,
це природна невід'ємна частина будь-якої міжнародної політики. Уявляти, що там просто сидять два рептилоїда, курять, не знаю, що-небудь, бамбук і вирішують, як поділити світ, ну це абсурд. Деякі частина перемовин буде закрита від очей громадськості, і нас будуть просто інформувати за результати. Це правда. Другий момент. Уявлення про те, в кого які інтереси, можуть бути у нас всі. Тобто версії про те, що хочуть робити, як. І тут треба розуміти ще один конспірологічний момент. Дуже часто те, що ми сприймаємо як конспірологію, глибокий там продуманий зміст, інколи впирається просто в банальну або тупість, або чиїсь страхи, примітивні страхи. О, якщо ж ми будемо поспішати, дайте почекаємо, поки вони зроблять. Або ще якісь, не те, що небажання щось робити, а робити таке, що людина раніше не стикалася, побоювані, людина гальмує, і ми це можемо сприймати як якісь це. Це є недопостачання зброї, це взагалі кажу, що дуже багато, ну перепрошую, тут, ну я знаю, тупізни, глупості, тупізни, щось такого. Да, ну воно буває в політиці навіть не на вищому рівні. Ну куди диватися? Тепер третє, про схиляння України до що завгодно, там, що може бути. Однозначно, ставка Кремля на те, що всі почнуть втомлюватися поступово. Мене на цій конференції, на яку я сказав, що їхав з Варшави, в Парижі, це ІФРІ, Французький інститут міжнародних відносин, дуже престижна штука, питання залу було, чи в Україні буде масове невдоволення війною, коли почнеться ще одна хвиля цих мобілізацій, і обурені українці підуть і снизуть Зеленського. Ну, таке, така теорія, так? Да? В Україні ще чергова хвиля мобілізації, ми всі невдоволені, що нас їх мобілізують, ми йдемо до Зеленського і кажемо, давай мир з Росії. Ну, от такий сценарій. Ну, питання про такий сценарій. Як можна якби логічно опонувати? Та, де у нас є опитування, наприклад, це українське, що якщо вас мобілізують чи підете, ви свергать Зеленського. Ну, це ж абсурд, правда? Таку навіть тут конспірологію неможливо робити. Ну, до речі, відповідь, я сказав, що за опитуванням, це правда, за опитуванням, за статистикою, ті, хто по цьому пріснопам'ятному шляху виїхали за кордон. Так? Ну, я трохи скастів, але все одно, умовно, що 10% тільки не повернулися. От багато чи це мало? Так? Я зараз поясню, до чого я веду. Або другий варіант, що з мого дружнього кола, є люди, які не в академічній сфері, на яких там оця бронь, як на мене, не поширюється, наприклад, так, яких я запитав, що буде, якщо це? Ну, були люди, які сказали, що я боюся, я піду в ліс. Я цій француженці кажу, в ліс? Піде в ліс. Ну, в ліс, ховатись. А, ховатись в ліс? В ліс, ховатись. В ліса ховатись. Я їй кажу, дивіться, в ліса ховатись, а не сносіть Зеленського. Так? Угу. До чого я веду ці дві історії? Так? Що, так само, як зрозуміти там відчуття народу, так? Що хоче, що буде, як прогнозувати, ми опираємось навіть на вторинні дані, а те, що може бути до цього дотичне. Тому, щоб там разом Зеленський з Байденом вдвох переговорили, третє, до речі, моя теза, я завжди повторюю. Насправді, ми навіть, не, ну це не те, щоб як за перебріком цього, якби там, всі правди мені знають. Ми будемо діздаватися те, що було, з мемуарів, якщо людина не підведе пам'ять. Бо ми ще знаємо, що є синдром хибної пам'яті. Тому я переконаний, що притомні політологи, які можуть тільки там на каловій гуші щось гадати, що на кого хто тисне, розуміють, що треба послухати заяви і дивитися за результатами. Чи буде пришвидшення постачання зброї, що там за такамс, як в Америці проходять вибори, яке місце, до речі, України в передвиборчих кампаніях обох партій, це складне питання, і зчитувати вже за результатами. Ну, тому що, дійсно, в американській політиці можливо те, що в цьому, в Савку було як мавзолійна аналітика, да? То як на мавзолійній трибуні стоїть на свято. Так? Тому тут дійсно гадання, от кажу, конспіративний компонент в тому, що накладається багато припущень цих от як сказати, конструкцій, да, таких якісь суто, які інколи я вже сказав, ну або як слова на гробус, або коли там, знаєте, поєднують порося і карася, і воно не плисти не може, ні хрюкати. Ну такого багато, таких конструкцій. Да. Ну, да, про порося і карася, це хорошо. Так і назвемо це відео. Про порося і карася. Максим Яковлєв, про порося і карася. Хорошо буде звучати. Добро. Я, мені теж, я думаю, ви чули цю фразу. Я теж люблю це про це. Я думаю, народ хоче цікавиться. Опа, що за порося, а чому карася? Ну, рептилоїди, да? Так, от зрештою, навіть рептилоїди. Ну, якщо без, ну, і про них в тому числі теж. Питання от в чому. Ну, яке я от вам хотів задати. Ну, це, до речі, то взагалі, от, якщо ми беремо західну політику сучасну, я не знаю, може я просто неправильно це оцінюю, але от постійно от люди намагаються шукати якісь там подвійне дно в рішеннях, в словах і так далі. Ну, може я помиляюсь, але, от, наприклад, якщо ми говоримо саме про британців і американців, то у них от політична культура така, що вони все обговорюють публічно, насправді. Просто треба це читати. Так, да, це багато приходиться читати. Але за великим рахунком, от все, що вони роблять, вони дуже довго обсмоктують, обговорюють, дискутують.
І потім це рішення приймається. Чи все-таки вам здається, що є якісь от реально невидимі меритократичні? Ні, ну вони то є, звісно, все одно ж є університет, в якому коштує так дорого навчатися, навіть не тому, що там якісь унікальні знання, а тому, що це просто, грубо кажучи, твої зв'язки на майбутнє. От і все. І ти, ну, я думаю, ми це розуміємо прекрасно, і люди платять саме за це. Але тим не менше, от коли ми говоримо на от умовно про там рішення Байдена там і так далі, ну, по-моєму, вони все чітко говорять, що вони роблять, як вони ставляться до Китаю, як вони ставляться до нас і так далі. Чи є якісь інші речі, які ми не розуміємо? Чи дійсно важить корупція, чи дійсно важить там те, що вони хочуть мати контрольовану ескалацію, те, про що ми з вами говорили? От просто цікаво, от саме з точки зору цієї самої конспірології, про яку ми говоримо, і те, як приймається рішення на Заході. Цікава ваша точка зору. Ви так підвели мене до хорошої теми. Я поки ви говорили, я думав, як відповідати, щоб прозвучало красиво, бо я вже вам цей вам вже зайшло про карася і парася, ну, думаю, зайти з іншого боку. Я чув, я не знаю, чи це правда, тому що я великий фанат, якщо слухати музику, я великий фанат оперного мистецтва. Так? Угу. Я там, ну, якщо не під сотню, то десь так в Європі я відвідав оперних вистав, і я дуже люблю цю музику, слухаю це. От в драматичному жанрі я не так. Я можу ходити на вистави, в Європах був, але, ну, мається на увазі, я не настільки можу це порівняти. Але я чув, от я просто озвучу те, що я чув, знаєте, що купив, за те продаю. Що чим відрізняється от вистава у нас в театрі, якщо це якась драма, знаєте, і десь там, умовно, в Німеччинах, Нідерландах, в Іспанії. Що у нас люди це якось на емоціях, драматично, там ай, ой, там, все. І коли європейці це дивляться, для них це виглядає якось, боже, ну що ти люди тут, це, друзі, ви переграєте, що ж там це. І навпаки, для нашого глядача, повторюсь, знаєш, дисклеймер повторю другий раз, для тих, хто розбирається в жанрі, бо я не експерт, тут про оперу можу поговорити. А для наших їхні оперні вистави, ну, не оперні, оперні у них прекрасні, бо вони у них осучаснені, це у нас, як правило, тхне нафталін. Саме драма, якщо йде на сцені, то для нас вона трохи скучнувата, бо люди не демонструють тих емоцій, які ми очікуємо на сцені. Ну, можливо, не ми з вами, ну так, ті, хто умовно театрал. Я до чого це веду? Ви маєте рацію. Там є культура обговорення публічного дискурсу, і зрозуміти, якщо ти лізеш розуміти політику, треба бути готовим до того, що ти маєш багато читати, багато дивитися, розуміти натяки під тексти, так? Це не те, що, ну окей, у них теж, ну я не знаю. До речі, один з найрозумніших, хто знав всю історію європейської інтеграції, пам'ятаю, коли я навчався в Оксфорді в аспірантурі, і я їхав на поїзд Лондон-Париж, тому що я дуже хотів просто під Ла-Маншем в каналі прокататися на поїзді. І водій, який мене підібрав, здогадався, що я з Оксфордського університету, тому що туди приходить автобус. Він, коли дізнався, що Україна, він мені розказав, чому це при таких економічних показниках в Румунію, і він був правий, він жодного це. Порівняти це з українською більшістю наших водіїв таксі, які тільки дізнаються, хто я за професію, тут все, порада, як правити світом, стати директором галактики, командиром всесвіту. Так? До чого веду? От у них є ця культура. Особливо, чим країна статусніше, вся країна, так? Тим люди розуміють, що лізти. Ні, я не кажу, що знаєте, як це в індуїстській традиції, якщо не помиляюсь, коли шудри брали толкувати веди, то їм в горло заливали розпечений там, що там, свинець чи олово, ж не пам'ятаю. Да? Типа не бери. В жодному разі. Ми не кажемо про те, що ми когось караємо за цікавленість, бо ми знаємо, як казав класик, що цікавість – це шлях у майбутнє. Так? Нехай, але розуміти натяки, сприймати великий спектр інформації, зчитувати це. Бо західні політики, ви праві, в публічному просторі все обговорюють, але знов таки, отут я дозволю собі мою улюблену конспірологію. Що вони не кажуть в лоба напряму, що треба там тих. Вони починають або здалека, або 100-500 еквоків якихось відсилок. І коли оце ти фільтруєш через ситочко, ти розумієш, що людина насправді може мати на увазі, а може і не мати. І тільки після того, коли разом потім обговорюють, так, от тоді можна з'ясувати. Тому підсумовуючи мені такий тривалий спіч. Перше, є культура, де люди звикли, що треба дійсно багато слухати, не напряму, менше емоцій, багато слів. З цього ми вичленовуємо інформацію, щоб розуміти, що до чого. Ну і так на завершення, бо знаєте, все діє за принципом, що є про що задуматись, а нічим. Так от треба тренувати апарат, яким можна над цими речами задумуватись і бути готовим сприймати, аналізувати інформацію. Ну, просто я до чого ще це все веду, що розумієте, в самій американській, там, не стільки навіть пресі, там, в всяких аналітичних журналах, дуже багато говорять про те, що я вибачаюсь, процитую класика української літератури Леся Подрієнського, про бділо щось у данському князівстві. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що в принципі система прийняття рішень стала надто забюрократизованою, надто
Тобто, ну, грубо кажучи, всі кажуть, ребят, ну, вибачте, будь ласка, сучасні політики найчастіше тупо не здатні на прийняття дійсно великих вікопомних рішень. Просто тому, що вся політична культура останніх 50-70 років в західному світі, вона підводила саме до того, щоб там не було більше Черчиллів, Ейзенхауерів, Рузвельтів, Деголей, ну, ви розумієте, да? Навіть Аденауерів, я вже навіть Аденауерів, да. Тобто, грубо кажучи, щоб люди були максимально обставлені флажками, щоб це була суто дійсно менеджерська посада, де про шаг право, шаг ліво, розстріл на місці. Єдине, що має значення, це наступний виборчий цикл. І от зараз, коли західний світ насправді дійсно зіткнувся з найбільшими випробуваннями з часів Другої світової війни, коли, ну, по великому то рахунку, я не можу сказати, що Росія може кинути реальний виклик західному світу, але вона робить просто все, щоб зруйнувати, скажімо, всі правила. Давайте так назвемо. А виклик кидає Китай з спинами. Тобто дурачка пустили бігати з факелами, все запалювати, а умний дяді стоять ззаді і передають йому бензинчик, якщо так сказати. Ну, воно ж так по факту і виглядає. От. І до чого я веду? Тобто, от якщо от, говорити про всі ці теорії змови, то може справа в тому, що оці, ці наші спроби навіть вірити в якийсь такий, знаєте, старий такий, знаєте, захід, де якісь еліти там фінансово-політичні, реально там в якихось своїх там більдерберзьких клубах вирішують. Зараз ми зробимо зелений перехід, перекинемо виробництво, значить, туди, а тут у нас нове виробництво, нам треба зберегти технології. Тут це від... Ну, от ця вся історія, яку тут багато обговорюють і так далі. А може просто, на жаль, Захід потихеньку починає... Я не хочу сказати в жодному разі деградувати, але от, ну, тут питання в тому, що їм зараз треба, от вони зараз і стоять фактично в моменті, коли їм треба знову навчитися бути от такими, а це повністю нівелює все те, чим вони займалися останні 70 років, чи ні? От знову ж таки цікава ваша візія на це все. Абсолютно, я теж підтримую цитату з класика, знаєте, там, я ні, да? ми ні, ми тут що не плюнь, то у нас що немає і цей, що беріть цей. А принцип, да, ну, і знов таки, якщо брати з цього, з... Йоріка, да, там, типу, святися царю своє чоло єлейне, ми зараз шапку намаха на голову, да, фуражку там було сказано. До чого веду, що обрання лідерів дійсно в західних країнах і тих, хто представляє, погоджуюсь з вами, це занадто забюрократизована, бюрократизована процедура. Раз. Друге, я не впевнено повторюю, особливо на конференції західну колегам в Європі, я їм повторюю, що демократії мають бути зубатими, треба знаходити силу. Я навожу цей приклад, яких дуже дратує. Кажу, що оце просто якийсь, ну, я боюсь зараз вживати якісь терміни, бо мене будуть сексизмі обвинувачувати. Але виховання, розумієте, не риба, ні м'ясо, де це, якщо тобі дали по морді, а ти дав, ну, всі американські, голівудські, європейські фільми, якщо показують таку школу нещасну, так? От якийсь там, там не знаю, задірає, за цей когось там стукнув, йому стукнули відповіді, винуваті одразу обидва. І до директора, що не можна, я кажу, що це ж просто, ой, я не буду ці слова, але то про виховання людей, які нічого там, ну, просто неспроможні ні до чого через те, що от як насилля погано, зараз ми поставимо стільчики в коло, обговоримо, якби, і, ну, ну, не про що це не буде, да? Ну, однозначно. Тому є проблема, переконаний. До речі, до цього, ну, і те, що я вже згадав, да, оця культура постійно образ. Є такий австрійський філософ, достатньо дивний в цілому, але він висунув, ну, один з Норберт Фалер, у нього книжка, яка називається, ну, австрійці, книжка німецька, називається «Про зникнення мови дорослих». От, шикарна назва, так, прямо вогонь назва, клас. Абсолютно. І він там пише принцип такий, хто почувається найбільш ображеним, той і правий. І інша, я зараз читаю цю книжку, тому що пишу статтю про пост, уже постмодерн з колегою до постінформаційного суспільства. Є така баронеса Фокс в Британії, та? Вона так книжку назвала «I find this offensive», мені, мене це ображає. Вона якраз там про свої виступи перед ісламською там аудиторією і умовно, і там британськими дівчатами, яка вона там, вона просто дозволила собі сказати, що зґвалтування – це не найгірше, що може статися в житті. І, в принципі, sexual harassment – це інша тема, ніж зґвалтування, що не треба все отак зводити в одну купу. І там до неї прилетів хейт. Це вона так починається. Баронеса, на секундочку, членкиня, дозволю собі це, членкиня Палати лордів, яка про це пише книжку. До чого я веду? Оці чутливості, що люди відчувають, почуваються в безпеці, що вони ось так до цього дуже чутливо, це покоління сніжинок, це теж момент культури, який робить їх вразливих, коли реально треба вже не про, де ми ставимо фемінітива, як це, я розумію, що це частина їхньої культури, це про, так, ось там щось травмує, ми розуміємо, але рівень стійкості зменшується, рівень образливості збільшується, і зрозуміло, що такими країнами тих, кого обирають як політиками, це постійно це, які воками, вже другий раз це слово вживаю, да? В якісь такі, воно в таких ситуаціях не виникає потужний лідер.
І з іншого боку, я все-таки собі дозволю це сказати, я б хотів би, щоб, можливо, наша країна після перемоги в реці виплачує репарації, що не здійсно була якась бюрократична, щоб ми доросли до того рівня, коли нам, ну, хто є, мені казали, я забув це слово, намагаються нідерландською згадати слово, що, в принципі, політики, давайте не трогать, може воно само якось кудись діється. Без зайвих. Батько мій колись був в гостях, от я був в Німеччині, там постдок робив півроку, батько мій був в гостях, і він біля Бундестагу зробив такий жарт. Каже, слухай, це Бундестаг, типу, як наша Верховна Рада. Я кажу, ну, десь так. І що там сядь депутати? Кажу, да, батя, сядь депутати. І що вони закони там ухвалюють? Я кажу, ну, а як же, ухвалюють. Він каже, для чого? Тут і так все функціонує. Ну, розумієте, такий жарт про те, що досягти такого рівня, що хвалі не ухвалі, все одно кіпішу, не кіпішу, все одно получиш шайбу. Да? Все одно якось воно функціонує. І ви маєте рацію, да? Західне суспільство переживає свої кризи, їм треба змінюватись однозначно, треба ставати зубатішими, бо зараз їхня політична культура не спроможна породжувати тих, хто готовий йти проти мас. Це просто там не спрацьовує. Так, да, складна історія. Тут мені хотілося зацитувати ще одного класика сучасності, Ігоря Валерійовича Коломойського, і моє улюблене відео з ним, де він, ну, я, не да, засу, ви розумієте, так, де він такий сидить, да, та-та його, та-та, втягнули в какую-то, та-та, ну, вибачте, що, але я люблю це відео дуже, воно останнім часом так добре пасує під все, що відбувається навколо, це просто, і що стосується його самого, ну, це добре, окей, але що стосується і нас, а оце вже, мені здається, трошки... Правда, знаєте, в мене інколи до деяких політиків, де що відбувається, в мене, знаєте, таке, на початі фрази, матом вас прошу. Просто матом прошу. Хорошо, я запам'ятаю, це хороша історія. Добре, ну тоді все, останнє питання, пане Максиме, то все ж таки, оце вже без жартів. Чи очікуєте, тобто, понятне діло, що ці вибори на 100% будуть, я думаю, залежати від того, від ходу бойових дій і так далі, але то все ж таки, коли в Україні будуть вибори, чи дійсно вони будуть одномоментні, чи дійсно вони будуть наступному році? Ваш прогноз, трошки вангування від Максима Яковлєва. І Максим Яковлєв надіває, кажу, директор школи політичної аналітики від кафедри, а як директор школи політичної аналітики, ми підписали заяву громадської організації про те, що зараз, ну і наступний рік, поки війна, вибори неможливі. Я поділяю це, що це у нас неможливо. А по-друге, я собі дозволю, оскільки я вже тут, знаєте, я відчуваю, що мені прилетить там коментарі, особливо студенти, коли дивляться, потім коментують. Не дай Бог, що не так сказати. Так от до чого тепер, серйозно? Я поділяю цю думку, що на Заході багато хто не розуміє, що у нас є найбільше потужних інструментів а-ля демократії, ну, тобто дійсно вплив, що у них може якась газета про щось написати. Це буде дуже довго вовтузитися, обговорювати. Питання, що у нас є всякі петиції, громадські активісти, ну, можуть в хорошому сенсі догавкатися, щоб рішення було ухвалене, було змінено, і ми відчуваємо це як боротьбу. Ну, ми маємо на увазі громадські активісти, ви як спільнота журналістів, тих, хто цим займається, ми маємо от можливість таку, та, яку не в усіх країнах мають. Та. Бо там можна спустити все на гальмах страшенної бюрократії. Тому я вважаю, зараз вибор, я не бачу навіть цей. Один з моїх аргументів, до речі, західній публіці, через те, що пасивного права ми позбавляємо тим, хто воюють за цю країну. Так, це взагалі така це... чорна несправедливість, реально. Абсолютно, категорично. От я маю багато друзів військових, я пишаюся, що це мої друзі. Це, ну, тобто це абсолютно несправедливо. Тому я не вважаю це реалістичним. Моя організація, яку директором підписали, відповідно, навіть заяву підтримали. От. А і повторюсь, у нас є механізм, який ми маємо пояснювати, розжовувати, наводити приклади нашим західним партнерам, які наполягають. Що, дивіться, у нас є такі механізми, що, вибачте, у вас навіть так би швидко петиція не спрацювала. І от така одразу реакція, ну, може, якесь відсторонення, але були б слухання затяжне, поки триває, ми швидше реагуємо. Ну, і наша влада вимушена куди діватись, так? Бо це війна все відбувається. Тому, ну, от десь, мабуть, так, пане Богдане. А якщо, наприклад, умовно кажучи, от влітку починаються якісь перемовини, ля-ля-ля та паля, і в липні десь на початку серпня приймається рішення на проведення виборів 3 місяці, і а-ля улю в кінці жовтня отримуємо подвійні вибори. Чим вам не варіант? А ви не здаєтеся, да? Ай-яй-яй. Ні, ну, пане Максиме, я просто кажу, я моделюю. Я повірте, не я один моделюю. Ох, не я один. Окей, ну, я тоді, знаєте, тут можна відповісти, треба, щоб, ну, по-перше, складне питання, це проєкт, який веде школа політичної аналітики, ми даємо, що робити з звільненими територіями окупованими, кого як допускати голосувати, обирати, це складне питання. Що робити з тими умовно колаборантами, кому давати право голосу? Ну, це дійсно складне, кого не позбавляти права голосу.
що тут дуже багато. Я вважаю, що правильно бути готовим до цього сценарію, але для цього влада має робити підготовку, і ми, фахова спільнота, теж. Якщо такий сценарій, що раптово раз ми відвоювали території і ми хочемо вибори, щоб у нас отакі, а у нас тут з собою вже рекомендації написані. Так? От що, що вам робити, як правильно робити. Тому це підпоявці. Але щоб такі стислі терміни, ну я не знаю, це дійсно може бути якась імітація. Бо мені здається, після війни, коли вона закінчиться нашою перемогою, ой, у нас буде розбір польотів. Ну, от саме це справедливо. Ви ж розумієте прекрасно, що влада дуже хоче, щоб цей розбір польотів відбувся після цих виборів, а не до них. От чому на проблема. Їхньому місці, пане Богдане, ми б робили те саме. Ну, ми ж цитую класика, тепер возвисились, правильно? Ну, так, що? Ні, ну на його місці не знаю. Я би там взагалі би. Ладно, не буду жартувати, а то зараз мене звинуватять вже. Чому тільки мене не звинувачили? Ще тільки про Піночета не вистачало пожартувати. Все, не буду нічого жартувати. Навіть жартів на цю тему не буде. В будь-якому разі дякую вам дуже за цікаву розмову. Раджу вам, друзі, ознайомитись з книгою пана Максима про теорії змов, тому що от вона, ви бачите, на обкладинці не він, так трошки схожість є, але це не він. Це таки це не він, а це вже він, да. Але мене обвинувачували в сексизмі, чому якщо в костюмі, то рептилоїд мужик. Показує, да? Ну, якщо, хоча при тому, що цікаво, що в штанах не показано, да? Але в мене було жартівливе звинувачення, що тут чому, якщо рептилоїд, то одразу чоловік. А ви можете на це відповісти, що навпаки, ви ще більший фемініст, тому що ви підкреслюєте, що це прокляті тільки чоловіки, тільки рептилоїди. А жінки, вони хороші, вони не рептилоїди. Тому це глибинний фемінізм. Або, що це ще трансгендер-рептилоїд. Ну, окей. Не я це сказав, якщо що в цьому моменті. Отже, Максим Яковлев, науковець, публіцист, викладач. Дякую вам дуже за розмову. Хай все вдається і хай з вами все буде добре і з вашими студентами. Дякую дуже за розмову. З вами побачимось, почуємось зовсім скоро. До зустрічі.